У Калуші відбувся традиційний, уже 13-й за ліком, турнір з боротьби дзюдо пам'яті героя України, голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола. У змаганнях взяли участь більше 200 спортсменів не тільки з Івано-Франківської області, але й з Ужгорода, Іршави, Тернополя, Львова, Новоєврівська та Нового Роздолу. Перед початком змагань учасників турніру привітали начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим, голова міської організації Народного руху України Юрій Погинайко, директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник, директор дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» Микола Пукіш та головний суддя змагань Василь Клим. Державний прапор України було поручено підняти одному з кращих вихованців відділення дзюдо Євгену Делікату, а його колеги по татамі Артур Свирит та Ольга Дейнега поклали пам'ятний вінок до барельєфа В'ячеслава Чорновола. Після урочистостей учасники змагань приступили до боротьби за медалі. Поєдинки проводилися на двох татамі. Калузька команда виступила досить успішно, з упевненістю показавши свої найкращі бійцівські якості. Переможцями турніру у своїх вагових категоріях стали Іван Гітель, Віталій Ліщинський, Артур Свирит, Олександр Давидюк, Євген Делікат, Анастасія Волошин та Дмитро Паньків. На другу сходинку підісталу піднялися Олександр Косило, Олександр Задорожний, Анатолій Кучугура, Олександр Федорів, Уляна Харів та Віталія Радонська. Бронзові нагороди турніру здобули Максим Політовський, Олександр Яковишин, Андрій Ковальчук, Богдан Лизень, Тарас Федишин, Вікторія Кутянська, Діана Каблак, Андрій Мисів, Роман Кучер та Владислав Корвацький. І спортсмени, і їхні тренери та суддівська колегія відзначили високий організаційний рівень турніру. Саме через це до Калуша дзюдоїсти завжди приїжджають із задоволенням. Калуш дійсно для нас споріднене місто, бо якщо в історію трошки вдатися, з років 20 назад Василь Миколаївич завжди привозив по 30 чоловік і змагались навіть дві команди. І ми так породнились, діти, правда, ці вже великі стали. І зараз уже, після того, як дзюдо в Коломиї занепало, і десь 4 роки назад лише знову возобновилося, то ми почали приїжджати в Калуш. Чому в Калуш? Тому що тут нормальне суддійство, нормальний прийом, просторий зал, не так, як в других місцях, що нема де стати і нема де подивитись на змагання. Ну і самі, коли ми згадуємо Калуш, самі спортсмени люблять це місто і вже подружилися з спортсменами Калуша. У командному заліку першість вибороли господарі татамі калушани. Друге місце вибороли дзюдоїсти Івано-Франківська, а третьою стала команда зі Львова.